Доброго ранку. Приїхали на наше дослідне поле. Хочемо підживити пшеницю квасом. Погодка класна. Будемо пробувати підживлювати сніжок. Скажи, яка дата сьогодні? Сьогодні у нас 24 березня. Да, погода. Трошки ліричний відступ. Сніг у нас. Підживлення будемо робити 150 літрів квасу. Будемо дивитися, слідкувати за вегетацією пшениці. І покажемо знімки NDVI, які були до підживлення і які будуть після. Якщо вони є, то ми їх покажемо. Так. В принципі, давай подивимось. Нічого тут, звісно, так сильно не видно. Ну, сантиметрів 2 снігу десь. Да. Така зараз у нас пшениця. Ну що, привіт, ребята, привіт. Ось так, гадаю. Доброго дня. В принципі, дивись, трохи цей. Мороз щось... трохи дав. Так. Да. Трошки погано вона себе почуває, ну, будемо дивитися. Попущилась. Тебе виставляли ноги? В принципі, ну, в середньому 4-5 погонів. Коріння таке. Нормально. Фосфор взяла вона з осені. Форсунки для класу. Ось такі. Семиструйні. Оприскувач важкий. Стрягне. Погано мерзлий, але виходимо в ситуації, їздимо, де менші уклони, сюди заїжджаємо, потім так і вносимо. Здовше, трохи більше топчемося, але вносимо. Виходу немає, тому що треба внести на цьому тижні, там є інша робота. Ось так виглядає внесення. Сніг йде. Ну, побачив, що все вийде. Трохи посували. Застрягли. Важкий дуже оприскувач, набрали повний класик. Тому і застрягаємо. Хай дивіться. Олександр. Тракторі. Стоїть автоматика на оприскувачі. Араговська. Проста ОП-шка, три секції. Але все працює.